Шановні друзі, вітаю вас на моєму каналі. Хочу представити вашій увазі цикл відео про планети сонячної системи Сьогоднішнє наше відео про планету Нептун. Бажаю приємного перегляду! Нептун. Яка є восьмою за віддаленістю від Сонця і четвертою за діаметром планетою в сонячній системі? Нептун названий на честь римського бога морів і відомий своєю красивою системою кілець і 14 супутників, найбільший з яких Тритон 1. Нептун складається переважно з водню і гелію, має товстий шар атмосфери і обертається дуже швидко навколо своєї осі. Температура на поверхні Нептуна дуже низька близько 72 к у рівні 1 бара. Нептун був відкритий в 1846 році за допомогою математичних розрахунків, ставши першою планетою, виявленою таким чином. Нептун був відвіданий лише одним космічним апаратом Вояджер Вояджер-2, який пролетів біля планети в 1989 році. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, дана інформація була для вас корисною. У наступному відео вашій увазі будуть представлені особливості карликової планети Плутон. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Всього вам найкращого!